Епідемії дифтерії мають циклічний характер і повторюються кожні 15-20 років. Останній спалах цієї хвороби в Україні був у 1994 році, тому медики застерігають про можливий початок епідемії. Завідувач відділення епідеміології Державної установи «Лабораторний центр МОЗ України» в Тернопільській області Марія Павелєва погоджується. Зважаючи на низький рівень імунізації населення, можемо справді мати проблеми з дифтерією. І хоча наразі таких випадків немає, треба подбати про безпеку не тільки дитячого, а й дорослого населення. Враховуючи цю ситуацію, недостатнє забезпечення імунобіологічними препаратами, недостатньо щеплення населення, тому що, якщо дивитися, то тільки в минулому році десь 50% дорослого населення охоплено. Попередній рік 16-18% і в 2015 році 0%. Тобто ми говоримо про те, що тільки якщо порахувати останні роки, це є недостатньо, а таких накопилося надзвичайно багато. Відповідно, враховуючи цю ситуацію, ми дійсно насторога в нас до того, що все ж таки захворюваність на дифтерію буде і відповідно вона буде реєструватися. Врятувати хворих на дифтерію може лише спеціальна сироватка, яку потрібно ввести протягом декількох годин. Але ситуація з її забезпеченням в області невтішна, як і в інших регіонах України. Це небезпечно, адже смертність від хвороби дуже висока. Ми не маємо наразі сироваток у відділенні. Управлінням охорони здоров'я подані заявки на отримання сироваток, але ніякої офіційної відповіді, а також сироваток ми не маємо. Ситуація загострилася після конфлікту на Сході, тому що всі сироватки, які в нас були, були російського виробництва, відповідно були і пройдені їхні реєстрації, а в зв'язку з конфліктом перервалося це джерело постачання, нових не налагоджено. Наслідки дифтерії страшні, а виявити її складно, тож правильний діагноз можуть поставити тільки медики. Зазвичай при цій хворобі температура піднімається до позначки 37,5 градусів, болить горло, але менше, ніж під час звичайної ангіни. Опитані нами тернополяни тим часом про дифтерію чули і знають небагато. Що ви чули про дифтерію? Бачу, у вас дитина є? Нічого такого, бо ми робимо прививки всі. Як часто ви робите прививки? Коли нам дзвонять, тоді ми йдемо і робимо. Нічого такого. А ви не вакцинуєте свою дитину? Будемо вакцинувати, але він хворів трошки. Я навіть не знаю, що сказати. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.